Всім привіт! З вами канал This is Life. Сьогоднішнє відео про машину, яка вкладає, розладжує гуму. Про це я казав у попередньому відео. Сама машина фірми SMG німецького виробництва 2006 року випуску. І так, як ви можете бачити на відео, що в машину насипали вже гуму. І так само насипали гуму на площадку для того, щоб машина вже могла їхати. До речі, це вже є другий слой, і тут насипана сама гума в переміжку з поліуретановим клеєм. Тут в цій таці налили солярку для розгладжування швів і в тих місцях, де з'єднується гума. Це робиться просто, беруть майстерок, мочать солярку і розгладжують. То є щось подібне до розгладжування бетонної стяжки. Це у нас листва, яка рухається вліво-вправо і таким чином розгладжується гума. І ця листва має робочу температуру від 70 до 100 градусів по Цельсію, але в середньому робоча температура 90 градусів. Як ви бачили, машина на гусеницях і вон ті червоні штуки з кнопками по боках, то є пульти управління. До речі, хлопці з лопатами на машині розкидають гуму, щоб там гума рівномірно потрапляла під листву. В принципі, це все про машину. Далі дивимось відео трохи на перемотці, і цікаві моменти будуть у звичайній швидкості. Так, поїхали!
Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до нових відео.